Бог знову дав нам цю можливість бути разом в домі молитви, продовжив наше життя. І ми будемо перш за все дякувати нашого Господа. Прочитаю із два стиха, із 3-го, із 4-го псалма, такі слова Давид говорить. «Ложусь я, сплю і встаю, ібо Господь защищає мене. Спокійно ложусь я, сплю, ібо Ти, Господи, єдин даєш мені жити в безпечності». Знаєте, наші діди і батьки навіть переживали такі часи, коли казали, коли лягали спати, то не знали, хто прийде вночі і хто постукає, чи відкривати, чи не відкривати. І в такому страху лягали спати і вставали теж. Але нам Бог дав благоприятний час, мир, благополуччя. І як Давид тут каже, що я спокійно ложусь, сплю, встаю. І це все велика милість Господня. Каже, ти єдин даєш мені жити в безпечності. Те, що мирне небо над нами, те, що благополуччя, ми ситі, одіті, в теплі. Це все велика милість Господня. Господь продовжив своє милосердя. Бог дає один. Це тільки Господь дає нам жити в благополуччі, в безпечності. І ми повинні оцінити ту милість Господню і прославити ім'я Господнє. Ми для того на цьому місці зійшлися, щоб подякувати Господу. Щоб почути слово від Господа. Щоб підкріпитися духовно. Бог нас збирає, як там в Слові Божому написано, як пташка пташенят під крила свої. Він гріє, питає церкву свою. Тому ми зараз, перш за все, перед початком цього зібрання, встанемо і прославимо ім'я Господнє. Слава, вічна я слава.
Нашому Господу. Господь любві своїй сьогодні дарує нам цей час. І як уже було сказано, і ми молилися Богу, зібралися тут в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні, в цей час непростий, в який ми живемо, багато нових для нас, можливо, вони, ці питання не нові, взагалі в історії християнства, але для нас вони стають новими, для цього нового покоління особливо. Тому що в світі все таке стає, постають ці питання, і люди в переживаннях. І навіть ми вчора, маючи братську бесіду, служителів теж піднімали деякі питання, і ви знаєте, що можна було б довго-довго обговорювати, і відповіді, виходить, ми маємо, але вони нас якби і не задовільняють. От, і тому ми сьогодні, якби церква останніх днів, останнього цього періоду, повинні шукати всі відповіді у Господа. Одному Божому чоловікові, Іову, коли він був у крепких переживаннях свого часу, один із його друзів говорив такі слова: «Взивай, якщо є отвічаючий, і кому із святих обратишся ти?» І ми бачимо, що в цих словах для людини, яка в сумнівах, для неї ці слова якби знову додають цих сумнівів. От. Але я завжди дякую Богу за Божих людей. Є такий псалом, тут цей брат був колись у нас, цей Жан Дігтярьов, він співає теж ці слова в одному із своїх пісень і закінчує: «Взивай так, як є отвічаючий». Слава Господу, друзі, що сьогодні в нас є до кого звертатися. І ми приходимо перед Його лице, і Його рука проводить нас через ці обставини нашого життя, через випробування. І ми бачимо, що Господь все робить для того, щоб наша душа мала спокій, як пише в книзі пророка Єремії, в бєдственні дні. Друзі дорогі, можливо, ми сьогодні прийшли і хочемо більш такого піднесення в цьому ранковому служінні. Але ви знаєте, що як апостол Павло, я так розсуждав, чи можу я говорити на початку зібрання ці слова, ці думки. І пригадуються слова апостола Павла про те, що він говорить про те, що вовремя і не вовремя. Можливо, хтось скаже, не вовремя вранці починати служіння з такого. Друзі дорогі, але коли ми звертаємося до Господа, ми розуміємо, що є той, хто відповідає. Це не ставиться під сумнів сьогодні для уповаючого на Господа. І наша душа ободриться і буде направлятися туди, де є відповіді, де є втіха, де є сила, де є підкріплення, де є життя і благодать, друзі дорогі. Сьогодні ми приходимо саме до такого Бога. Я хочу читати із Слова Божого певні місця, із
книги пророка Захарії одне місце, 8 розділ, 14 вірш і 15. Нині так говорить Господь Саваот, так само, як я колись вирішив вас покарати, коли ваші батьки викликали мій гнів, говорить Господь Саваоф, і я не пожалів про це. Так тепер у ці дні я знову вирішив учинити добро Єрусалимові та Юдиному родові, тож не бійтеся. Одного разу, так проглядаючи Біблію, я зупинився на цих словах, і воно так відложилося в мене в серці. Але пройшов деякий час, і я хотів знову повернутися, але не запам'ятав, де воно написано. Я став дивитися, думаю, вроді би, якби пророка Єзекіля. Передивився всю книгу пророка Єзекіля, немає там. Передивився книгу Єремії, немає. І потім вже знову Господь мені просто так, знаєте, якийсь момент відкриває, і воно просто відкривається на цьому тексті. І я зрадів. От. Ми бачимо, що тут Господь тож певним чином він виховує народ Божий. Ми можемо читати взагалі за народ Божий, наприклад, от взяти деякі пророчі книги, і от навіть в книзі Псалмів, там 77-й Псалом, він теж говорить детально про Божий народ, які вони були, як вони Богу неправду говорили, як там пише, льстіли язиком своїм, серце було їх неправо. От. І коли я їх поражав, вони вроді би приходили, взивали, смирялися, але в то же время вони в серці своєму говорили неправду, вони не збиралися мінятися, вони не збиралися життя мінятися, міняти своє. І він говорить про це, і говорить, що діти, дітям ми будемо розказувати, не скроїмо трода грядущого. І я подумав, що дітям розказувати? Я колись зустрів одного свого товариша дитинства, кажу, як ти, що ти? Та він каже, є що вспомнити, та нема що дітям розказати. Отак життя проходить. І можливо так само в цього народу, який непокорний був Богу, який роптав, бунтував, який відкрито насміхався з Бога, не слухав його, пророків не слухав, і діти їхні тут. Про що говорити дітям в цей момент? Про що розказувати, до чого наставляти, до чого вести, друзі дорогі. Коли в самому в серці бунт проти Бога і життя отаке, то те случається, то те проїсходить, то така біда, то таке горе, то знову десь неудача і якісь потері, і провали, і болезні, і проче все таке. Що дітям розказувати? І дітям треба розказувати про великі чудні діла Господні. Що він саме так за гріх наказував, що він учив, проводив і смиряв народ свій. І ми бачимо цей 77-й псалом, він там і говорить про те, що так само і діти. Вони виросли, вроді би вони бачили, щось там батьки їм говорили, але вони такі самі стали, як їхні батьки. Хоча батьки повинні були говорити, не будь такі, як я. От. Відношені до Бога, відношені до послушання Господнього. І ми бачимо, що пророк Захарія, він тут говорить про те, що Господь, як він тут виражає, що одного разу вирішив покарати цей народ. І коли він звершив це покарання і совершив те, що він мав оприділяти, батьки викликали гнів, каже, я не пожалів про це. Ми знаходимо в інших місцях слова Господнє, де Господь жаліє про те бєствіє, яке наводить. Но в даному випадку, що дуже цікаво, ми бачимо, що написано «я не пожалів». Російська Біблія пише «я не отмінив це». От. Тобто Господь він подивився, що треба іменно таку міру наказання, пресічення призначити і совершати це. І в якийсь певний момент, коли взиває народ Божий, коли взивають заступники, пророки, як там пророк Божий Амос говорить, пощаді, як же устоїть Яков, як устоїть Ізраїль. От. І Господь
Ні, відміняє, відкладує. Ну, в даному випадку пише, я не пожалів. І ви знаєте, що це Боже довготерпіння, воно має привестися до певного результату. Вже не може так бути, як раніше. Хоча він любить милувати, любить прощати, любить говорити. Він хоче, щоб грішники, бо взагалі Божі люди, щоб вони навчалися не з якогось покарання, але вони навчалися із слів настанови, дивлячись, читаючи Слово Боже, слухаючи проповідь, брали це для серця свого, і цьому були послушні. От. Але коли не послушні, коли певні є стан в народі Божому, ми бачимо, що Господь вимушений робити це. Книга пророка Єзекіля, ми теж читаємо певні моменти, 14 розділ, я хочу тут прочитати з 21 вірша, три вірша цих. «Адже так говорить Владико, Господь, якби навіть я спровадив на Єрусалим такі чотири найстрашніші покарання – меч і голод, лютих звірів і моровицю, аби вигубити в ньому людей та хворобу, та все ж таки залишиться в ньому кілька врятованих синів і дочок міста, котрі вийдуть звідти, вони прийдуть до вас, і ви побачите їхнє життя та їхні вчинки, ви перестанете сумувати з приводу нещастя, яке я спровадив на Єрусалим, усього, що я допустив, аби впало на нього. Вони вас потішать тим, що ви побачите їхнє життя та їхні вчинки і зрозумієте, що я недаремно учинив усе те, що в ньому сталося, говорить Владика Господь». Алілуя, друзі дорогі! Сьогодні, можливо, ми хочемо великих справ, але це дуже велика справа, коли Господь робить певну роботу, коли Він допускає навіть над народом своїм, над вибраними, над святими, щоб їхнє серце, їхнє життя, їхня поведінка, їхні вчинки, вони змінялися. Друзі, і сьогодні, можливо, багато хто із християн саме сумує з приводу того, дивлячись на молоде покоління, яке, можливо, несприйняття і поверхневе, знаєте, служіння Богу, і це від того стискається і сумує серце. Ну, друзі дорогі, Господь, Він, знаєте, робить те, що ми не в силах зробити. Коли ми говоримо, якраз пророк Захарія, він тут говорить про ті моменти, коли приходили до Господа, до пророка, вопрошати про те, чи нам постити, молитися далі. Тому що багато років вже пройшло, як ці пости заложилися, і, можливо, і навіть якогось результату немає через те, що все так само остається. І вони задаються питанням перед Богом, чи продовжувати далі. Звичайно, що продовжувати, Господь відповідає. Но в той же час Він просто по цих молитвах, по цих постах, Він робить певну роботу, які потішать серце тих, хто молиться, і тих, хто поститься, і хто взиває про народ Божий. І Він говорить, що вони потішать їхні діла і вчинки. І я от хочу повернутися до пророка Захарії, який говорить про те, що не пожалів про те зло, про те нещастя, коли виливав гнів. От. І він говорить про це, що так тепер і у ці дні я рішив учинити добро Єрусалимові. От. І я коли прочитав тоді вперше і так роздумував певні моменти, і мені так в моїх роздумах прийшло таке понімання, що написано якби тут, що не пожалів про те, що наказання примінив, а в той же час, щоб не пожалів і коли добро примінив, коли вже добрі часи настали. Друзі дорогі, це теж певна відповідальність над народом Божим. Але коли я прочитав, тут таких слів нема. Ну, я думаю, що воно є в Бога таке. Коли Він хоче благословляти, Він хоче не пожаліти про те, що народ Божий, скористаючись з Божими благословіннями і свободою, вони впадають знову в якісь прогріхи, знову стають на ту саму дорогу відступлення від Бога. Про це Господь теж хоче не пожаліти, друзі дорогі. Сьогодні перед нами велика відповідальність. А і Господь каже, що я вирішив учинити добро. Це прекрасно. Сьогодні ми в надії того блаженного чекання Його благословінь і втіхи від Нього будемо приклонятися перед Ним, будемо молитися і продовжувати цю справу, ту, яку Господь сьогодні бажає бачити в народі своєму, взивати до того, хто відповідає. Слава Богу! Амінь! Oh, yeah.
Слава Богу! Знаєте, я б хотів би сьогодні говорити про дещо незвичну тему, як в моєму баченні, про яку рідко говорять. Ну, правда, вона з одного боку рідко, і з другого боку вже двічі за останній тиждень. Я б хотів би дещо перед історією, як Господь положив на серце ось це місце і Слово Господнього. Минулу неділю, коли Саша Бондар проповідував, він сказав, каже, хоча якби це подія завтрашнього дня, завтра будуть згадувати, але є бажання прочитати ось це місце. І він почав читати із другого розділу Луки, з 22-го вірша, починаючи про те, як Ісуса немовля принесли для того, щоб посвятити Господу, про того старця Симеона. Ви знаєте, коли він ось це читав і так сказав, що якби завтра будуть згадувати, тому що це подія завтрашнього дня, оце так своїми словами вже переказую його слова. Ви знаєте, і в мене в пам'яті якось так, ви знаєте, пішов я нижче в Біблії до однієї події і думаю, а чи згадають її? От завтра будуть згадувати Симеона, а чи згадають Анну Фануїловну? Ви знаєте, знаєте таку жінку зі Слова Господнього? Господь виділив про неї три вірші, в яких розказав історію її життя, її життєву долю і її служіння. Удова років 84, яка всього 7 років прожила з мужем і осталася вдовою. Ви знаєте, така проста людська арифметика. Ну, скільки замуж вийшло? Ну, хай 20 років, ну, хай вже 25, да? І виходить, більше 50 років вона вдовою. Вона живе сама. А її служіння, вона день і ніч при храмі. Знаєте, і я почав роздумувати про вдів. Почав роздумувати. Бачу, що ложиться на серце слово про це говорити, але якось так, ну чи потрібно воно говорити? Питаю в дружини, дружина теж знизує плечима. Кажу, чи от потрібно про таке говорити? Но в п'ятницю на молитовному служінні я зрозумів. Знаєте, коли брат Микола Маріновський вийшов на проповідь, я зрозумів, що то не просто там мої мислі були, що то не так просто воно положилося на серце. Коли Господь двом ложить читати одне й те саме місце, значить те місце потрібно. Навіть якщо для когось одного серед нас воно потрібно, щоб воно прозвучало. І коли він почав проповідувати перше місце, він зачитав саме другий розділ Луки з 36-го вірша про Анну Фануїловну. Знаєте, моє серце тьопнуло. Коли він інше місце прочитав з 5-го розділу 1-го Тимофія, з 3-го вірша, я зрозумів все. Ви знаєте, я зрозумів все. І я б хотів би цим словом сьогодні поділитися із вами всіма. За деяких причин ось це служіння, відношення до вдов, особливо до вдов похилого віку, воно останнім часом помінялося. Ви знаєте, моє покоління того не зрозуміє вже, не говорячи про менших. Як воно було до і після. В 1956 році, 14 липня, на теренах Радянського Союзу відбулася така, якби, зміна в законодавстві, появилася пенсія. Определенний вік, люди доходять, вони отримують певні кошти. Там були потім 65-го року певні ще зміни, вже був сам пенсійний фонд. До чого я це говорю? Про те, що дивлячись зараз на вдів, ті, хто осталися самі жити, здавалось би, ну що їм помогти, правда? В них є пенсія,
В основному вони забезпечені житлом, осталися від сім'ї, там, від чоловіків. Вони получають певні кошти, яких хватає на більш-менш хватає. Можливо, хто там хворий, то може не дуже хватає. Ну так, от, ну таке от зараз бачення. Оце зараз так воно є, отаке мислення людей. Вони получають кошти. Хіба ніхто з вас, дітки, не приходив до бабусі, і вона вас цукерками не вгощала? А за що вона їх купляла? За ту же пенсію. Знаєте, коли прошлу неділю, ще раз кажу, коли Саша Бондар проповідував, ви знаєте, і я задався таким питанням, ну а вдови, от, хто от окружає, от, ну, з ким я стикався з цими вдовами в моєму житті? Ви знаєте, я далеко не йшов. Воно якось так саме на пам'ять ложилася моя родина. Я пригадав свою маму в травні місяці 16 років, як вона є вдовою. Ну, коли я приїжджаю до неї, вона старається якось печиво купити, якусь конфетку купити. Хоча там є своє становище. З нею живе мій старший брат, алкоголік. І якщо є копійки, він витягне останню копійку. Навіть порой даєш для мами гроші, вона каже, я не візьму, бо все рівно він витягне. Ну, вона десь старається заховати, щоб коли приїжджають внуки, щоб для них щось дати. Знаєте, я пригадав свою бабу. В 30 років, 43-го року, вона осталася вдовою з двома дітьми. 9-річна Остина і новонароджена Галина, якої її чоловік, батько цієї дитини, навіть не знав. Вона була вагітна, коли його забрали в армію, і він загинув при форсуванні якоїсь річки. Зник безвісті. Зник безвісті. Вона вийшла вдруге заміж, її взяв менший брат. Менший брат першого чоловіка, який сам, будучи вдівцем, остався в нього один син, інший син разом з жінкою задихнувся в погребі, коли німці палили село Стадники, спалили цілу вулицю. Знаєте, першого чоловіка звали Василь, другого Михалко, саме тому я Михайло Васильович, в честь цих дідів. Знаєте, ну, не так довго вона жила. 65 років вона осталася знову вдовою, і ще 32 роки, до 97 років, вона жила сама. Вона поховала з двох менших дітей. Старша її дочка Остина також є вдовою, десь з 98-го, з 99-го року. Я пригадав бабових сестер, старшу Ганю смутно помню. Ви знаєте, я так розказую історію своєї сім'ї. Чуть-чуть не беріться уваги. Устя, Дунька, Федора, двоє з них були членами Стадницької церкви ХВЄ, відійшли у вічність віруючими, а я не помню їхніх чоловіків. От чотири бабини сестри, а я ні в кого не помню чоловіка. Вони всі були вдовами. Я пригадав дідову сестру, яка жила рядом, а я не помню її чоловіка. Ви знаєте, можна було б далі ще чуть дальніх родственників споминати. І думаю, скільки вдів тільки в моєму одному житті. Причому це я назвав тільки по батьковій лінії, ще материній лінії не затрогував. Тільки в моєму житті. Яке життя, яке положення. А тепер давайте перенесімось до 56-го року. Як жили старці-старушки? Як жили вдови? А не було пенсії. Це тяжко зрозуміти. Не було пенсії. Не було грошових надходжень. За що було жити? Пригадайте тільки одне. Причину. Заради якої обрали перших діаконів в першоапостольській церкві. Я прочитаю Дії Святих Апостолів,
6 розділ, 1 вірш, прочитаю на російській мові, сучасний перевод. «В ті дні, коли число учеников возрастало, іудеї, чим родним язиком був греческий, стали жалуватися на іудеїв, у кого родной язик був єврейський, потому що їх вдовами пренебрегали при каждодневному розподіленні пищі». Дещо український переклад і якби синодальний, він по-другому. Там потребності, там просто занедбані. А тут от прямо сказано, в щоденному роздаванні пищі. Ви знаєте, і апостол Павло, він преподав цілу науку. Він виділив певний розділ, певну участь, як поводитись. І як воно було? Ви знаєте, те, що є зараз пенсії, всього-навсього 65 років пройшло. А до пенсії були тисячоліття. І ці всі тисячоліття були вдовиці. Но ми є Церква Божа. І Господь дав нам постанови, як нам потрібно відноситись до таких людей. Ви знаєте, те, що було тисячоліття, воно буде. А те, що всього-навсього 65 років, скільки воно продлиться? Знак питання. Я говорю все ось цю тему для того, щоб в нас, знаєте, відновити оте людське почуття. Про те, що є люди, про яких нам потрібно піклуватися, щоб ми не забували. Можливо, зараз чуть-чуть не той час, але він трапиться в нашому житті, коли ми вспомнимо. Я читаю Слово Господнє. Те, що брат Микола вже читав, 5 розділ, 1 Тимофія, із 3 вірша. В п'ятницю було менше людей, менше його чули. Послухаємо його ще сьогодні. «Шануйте вдів, удів правдивих». Брат Микола запитав, а хто ж то такі, ці правдиві вдови? Знаєте, він таке запитання задав в п'ятницю, каже, а хто ж то такі, оті правдиві, істинні вдови? І апостол Павло нам радить, як нам потрібно відноситись. А як має вдовиця, яка дітей чи внучат, нехай учиться перше побожно шанувати родину свою і віддячуватися батькам, бо це Богові вгодно. А вдовиця правдива і самотня надію складає на Бога та перебуває день і ніч у молитвах і благаннях. А котра у розкошах живе та живою померла. І це наказуй, щоб були непорочні. Коли ж то про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той відрікся віри, і він гірший від невірного. А вдову вносити до списку не менше як 60-літню, що була за дружину одному чоловікові, засвідчену в добрих ділах, яка, якщо дітей виховала, якщо подорожніх приймала, якщо ноги святим умивала, якщо помагала обездоленим, якщо всякий добрий учинок виконувала. Я пропущу місце про пораду апостола Павла молодим вдовам і зачитаю 16-й вірш. «А коли має вдів, який вірний, нехай їх утримує, а церква нехай не обтяжується, щоб могла вона втримувати вдів правдивих». Апостол Павло пише до молодого служителя, можна так сказати, до єпіскопа, і він каже, ось так навчай. Навчай дітей, щоб вони звертали увагу дітей і внучат. По-українськи, от таке слово, не внуків, а внучат, каже, стоїть. Внучат, внуків, щоб вони, в першу очередь, вони піклувалися. В першу очередь, вони, як сімейні, як родственники. І це місце, яке ми часто використовуємо, що хто не піклується про домашніх, той хуже невірно, воно саме ось тут використовується. В нашому відношенні до наших матерів. До наших бабусь, можливо, до наших там тьоток,
Ось тут воно записав апостол Павло. Павло, ви маєте піклуватися. Я ще раз кажу, зараз таке покоління, що більше прибігти і щось взяти у бабусі, тому що вона пенсію получає. Вона може дати. Ви знаєте, я говорю не просто так про пенсію. Коли я вчився, був студентом, у мене батько інвалід другої групи, без однієї ноги був. І коли я навчався, єдиний дохід був, це була його пенсія. Мама працювала санітаркою на медпункті, на півставки, і його пенсія. Я от їздив на навчання, це з його пенсії, я брав от тих пару гривень, 3, 4, 5, я коли скільки дадуть, і я за них їздив. Нема 2 гривні в мене сину сьогодні, щоб дати. Хай буде 2, хватить. Якось проживу. Стипендія теж велика була, аж цілих 13 гривень. На той час, це вже на останньому курсі, на першому 7 гривень. Всього такі були гроші. Знаєте, і от прибігають внучата, а бабуся їм дає, вона має за що. А як було колись? Як жила ота Анна, дочка Фануїла? Хто-небудь роздумував про те? А вона день і ніч була біля храму. Ви знаєте, і недаремно це питання, воно возникало серед апостолів, перша церква. Тому що вони осталися обділені. Молодший піде щось заробить, десь здобуде. Я пригадаю ще 2 вдовиць, про які недавно і згадувалося. Я проповідував Руф і Ноємінь. 2 вдовиці. Ноєміні приблизно років 55 було. Ну дивіться, як воно відбувається. Коли вони приходять в ізраїльську землю, вертаються в своє місто, потрібно за щось жити. Я вибачаюсь, але потрібно щось їсти. Знаєте, вони прийшли ні з чим. Потрібно щось їсти. Яка причина? Ноємінь, вона не йде, як би так мовити, заробляти на хліб. Можливо, вже вік, хоча вроді би, якби мала бути не така ще похила. Можливо, здоров'я. Можливо, певні там, якби, ну, устави були тогочасні, що вже вона вважалася похилого віку і не потрібно, якби не мала права йти. Я не знаю, чому. Ну, Ноємінь остається вдома, а Руф іде одна, даби насобирати того ячменю, того колосся, щоб було за що жити, щоб було що їсти. Їй самій, і я не скажу слово свекруха, я скажу слово мама тута, щоб було їсти і їй, і для її мами. Молодша ще може піти. А що робити старші? Знаєте, про чоловіків, про, як правильно це слово, вдівців. Якось, ну, нема такого, да, от більш схилу, а іменно от до жінок, до вдовиць. А де їм взяти? А як їм бути? І Господь дає постанову. В першу очередь, сімейні узи в даному питанню. Діти, внуки. В першу очередь на ваших це лежить плечах. Друга. Якщо має який вірний вдів, то є, якщо є в церкві брат, в інших перекладах навіть брат чи сестра, то є сім'я, має можливість содержати удів, нехай він удержує, чи вони удержують, даби не обриміняти церкву. Ви знаєте, і таке в практиці я бачив, там, правда, були не вдовиці, а які осталися незамужніми в стадниках. Одна сім'я, і в них 2 старушки, вони доживали. Одна з них, брат Володя, знає, Зося Шепетовки, сосуд Господній. Вона доживала віку, була одна. Здавалось би, в чужій сім'ї,
Де її прийняли? Це Слово Боже каже, якщо який вірний має вдів і має можливість про них піклуватися, хай не обременяється церква. І третє положення – це є істинні вдовиці, істинні вдовиці, про яких нема кому пропіклуватися. Хоча свого часу, можливо, в неї були діти, далеко живуть, може, вже нема. І апостол Павло, він перечислює, що ось таку вдову потрібно вносити до списка. Як її характеристики, оце є правдива вдова, вона вноситься до списку для того, щоб церква про неї піклувалася. Ви знаєте, три положення. Перше і саме важливе – родственні узи. Друге – якщо має хто можливість. А третє – така людина, вона має бути на попеченні в Церкві Божій. Нехай Господь, ви знаєте, допоможе нам, щоб ми оглянулися по сторонах, щоб ми заглянули в Слово Боже. І ще раз скажу, що таке, як зараз положення, іменно в нашій країні, в нашій місцевості, всього-навсього 65 років, ось цей пенсійний вік, пенсії, заощадження, є якийсь доход для пенсіонерів, є якісь знижки для пенсіонерів. Но тисячі років його не було. І оце все, вроді би, воно добре з одного боку, але з другого боку воно, ви знаєте, от загладило. Воно, ну, зашліфувало, чи я не знаю, як сказати, наше ось те відношення іменно до такої категорії людей. Хай Господь відродить в нас. І на остаток проповіді я зачитаю ще один вірш. Повторюся, цей же вірш із 5 розділу, 4 вірш. Але прочитаю дещо в іншому перекладі, це сучасний російський переклад. Но если у вдовы есть дети или внуки, они прежде всего на деле, заботясь о своей собственной семье и тем самым воздавая тем, кто по справедливости вырастил их, ибо это угодно Богу. Таке ось цікаве слово. Научиться применять свое благочестие на деле. Тому що яке наше благочестя, коли воно не підкреслено ділами? Подумаймо кожен. Амінь. Якщо прийшла біда, хто нам скаже і допоможе? Ночі всі года. Тебе протянет.
знаєш суть. Щастя в общенні з Богом, мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь любя, руки к тебе протянет, мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь любя, руки к тебе протянет. Слава Господу, що Бог благословив, і ми є на цьому місці, що Господня рука є притягнута до нас, що Його рука береже нас, Слово Його навчає нас. Я зачитаю послання до євреїв, 12 розділ, 11 вірш. «Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності». Слухаючи брата Мішу, є на що задуматися, є порозсуждати. І дивлячись на наше життя, як навчала Ноємінь Руф, тієї такої обстановки життя, тієї дисципліни, що нам багато чого в житті не вистачає, того самоконтролю, самодисципліни. Спочатку апостол Павло говорить: «Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком». Ми, коли наших дітей здаємо перший клас, ми знаємо, що це буде тяжко, тому що вони не звикли до тих нормативів, до тієї дисципліни. Так само і на зібраннях беруть діток маленьких перший раз. Вони не вміють себе вести. Але батьки навчають присутні. І згодом, як Павло говорить, для навчених нею приносить мирний плід праведності. Далі читаючи, зачитаю ще подібні слова. Апостол Павло пише в першому посланні до Коринтян, 9 розділ, 24 вірш. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун, він усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов напевне, боруся не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляю і в неволю я тіло своє, що звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Брат Міша говорив за наших бабусь, за те, що часом, як приходять внуки чи діти, вони тримають ту конфетку. Ви розумієте, що я думаю, що вони так само того хочуть. Але вони стримують себе для того, щоб уділити увагу для дітей, щоб діти і внуки уділяли увагу і для них. І Павло навчає в тому, щоб ми були, як в нашій житті, на цьому забігу, але щоб бути на цьому забігу, ми повинні до чогось готуватися. Ви знаєте, часом в школі чи їдуть на різні змагання. Ми ж не взяли просто так, встали і повезли нас. До того ми себе
смираємо, до того ми готуємося, до того ми щось робимо, якусь ціль, ми упражняємо себе, щоб нам перемогти, щоб добігти. Ми не живемо бажанням, тому що бажанням живе глупа людина. Ми повинні саме себе дисциплінувати, тому що якщо ми хочемо добігти і дійти до дверей вічності, ми повинні самі себе дисциплінувати. Якщо ми не будемо самі себе дисциплінувати, буде дисциплінувати нас Господь. Показувати в тих справах чи інших, де ми поступали неправильно, ми будемо розуміти, що ми там поступили неправильно, але ми повинні розуміти, що ми є на дорозі, і ми є тими учасниками в забізі. І він пише в 25-му верші, що кожен змагун, він усього стримується. Вони, щоб прийняти тлінний вінок, а ми, щоб не тлінний. Ви знаєте, я якось були в мене вдома гості, і прийшов Артем, я розмовляв з гостями, і прийшов Артем, так сів на диван і закинув ноги. Так. Я так подивився на нього, промовчав, а потім говорю: слухай, нема в тебе тієї дисципліни, нема в тебе того, щоб ти розумів, коли старший говорить. Він так прийшов, сів. Ну, треба навчати. Треба навчати різної дисципліни. Як поводити себе в школі, як поводити при друзях, як поводити себе в маршрутці. Згідно, де б ми не були, ми маємо поводити себе благочестиво. Щоб наше світло було на вершині. Згодом потім я пізніше почув, він вже сам зрозумів і навчає інших, що так не можна при гостях. Можна жити бажаннями. Ви знаєте, якось наведу приклад, дав Вені пару рублів, він каже, я буду збирати на телефона. Але я його знаю, не пройде 2 години, як він вже буде в магазині. Ми живемо бажаннями. Ми живемо просто бажаннями. Ми не дисциплінуємо себе, ми не можемо себе стримати до того, щоб дійти до того кінця. Ми маємо той кінець, але ми не стремимося до того, щоб виконати його. З третьої сторони, що я задумався, був на весіллі і в колі столу, я подивився, що одна дівчина стримується від їжі. Салатики і чуть-чуть тортика. Ну, я зрозумів, що вона хоче похудати. Вона себе стримує, дисциплінує. Це хорошо, але апостол Павло говорить в першому посланні до Тимофія, що це корисно для тіла, але краще дисциплінувати себе в духовному бажанні. Дисциплінувати себе в читанні Слова Святого, що найтяжче сьогодні дається. Вибирати той час для того, щоб читати. У мене час зранку, поки всі сплять. Бо потім ввечері вже я лягаю спати не можу. Розумієте, кожен для себе може дисциплінувати себе для того, щоб здобувати той успіх, ми повинні самі себе тримати в якійсь рамці. Я знаю, що те можна, але коли я буду те робити, я не дійду до того кінця. Дисципліна – це є успіх во всьому. Навіть і на роботі, і вдома, і в школі. І коли ми будемо самі себе дисциплінувати, ми будемо успішні і в фізичних працях, не тільки в духовному. Ми повинні дисциплінувати себе в молитвах. Ви знаєте, дивлячись як на десятину, коли ми здаємо десятину, нам ж Господь дає ж більше. Заробили ми 1000 гривень, здали 100. На другий раз нам Господь дає більше. Це так в дисципліні. Коли ми будемо себе дисциплінувати, ми будемо возростати. Ми будемо підніматися. Бог нас ні в чому не уділяє.
уділяємо ми саме себе від того, що нас Господь приготовив. Зачитаю ще послання на закінчення послання євреїв, 13 розділ, з 4-го вірша, з 5-го. Будьте життям негрошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому що ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже. І дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добре зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користі від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жартівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить. Бо котрих звірят кров первосвящеників уносить до святині за гріхи, тим м'ясо палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєї людей освятити, постраждав поза брамою. Тож, виходьмо до нього поза табір і наругу йому понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, бо вони пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас некорисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління, бо хочемо добре в усьому поводитись. А надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям, кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса. Нехай вас удосконалить Господь у кожному доброму ділі, щоб волю чинити йому, чинячи вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки. Амінь. Якщо твоє серце змучилось в борні,
Дорогая церковь, за то, что у нас есть Бог, и за то, что Он нас сегодня учит. Учит каждого по-разному, потому что слово может звучать одно, а к нам, ко всем будет, оно касаться по-разному. Потому что Бог знает нас изнутри, знает, какие мы. Так как мало времени у меня сегодня, я хочу говорить на тему молитвы. Молитва – это вообще начало христианства. Это то, из чего мы начинаем. Это наше первое покаяние, первая молитва покаяния. И бывает момент, что человек, когда идет к покаянию, он не знает, как молиться. Для него, он знает слово молитва, но он не знает, что сказать, кому говорить, потому что мы люди, которые привыкшие общаться друг с другом. Но когда мы попадаем в среду, где нету никого, когда мы остаемся одни в комнате, и перед нами ничего нету, и, казалось бы, нам проще человеку рассказать, человеку проще к какому-то образу обратиться. Это все основанное на вере. Когда я обращаюсь к Богу, когда я с верой своей прихожу к Нему, когда я открываю свое сердце, я верую в то, что Он слышит меня. Это есть молитва. И как важно нам, чтобы мы в своей жизни ценили этим, что молитва – это не просто какой-то особенный обряд. Это не просто повторение каких-то слов, которых мы употребляем в своей жизни, но это наше обращение к всемогущему Богу. Этот наш диалог с всемогущим Богом – это открытое сердце перед нашим Отцом. И все это происходит и основывается, конечно же, на вере. Филиппийцам 6 глава, 1 Филиппийцам 6 глава, 18 стих. Павел пишет филиппийцам и говорит такие слова: «Всякую молитвою и прошением молитесь во всякое время духом, и старайтесь об этом самым со всяким постоянством и молением о всех святых». Павел обращается и говорит, что во всякое время, в какое бы вы ни жили, пусть это будет время твоей радости, время твоего ликования, время твоего счастья, время того, что ты пережил в жизни что-то приятное. И пусть это будет время, когда сердце твое огорчено. Когда вокруг тебя что-то происходит, и ты не знаешь, почему это происходит. Пусть во всякий период твоей жизни, пусть во всякий период, который ты проходишь, пусть молитва будет у тебя с постоянством. Не просто, когда тебе трудно, и ты максимально молишься, а когда тебе хорошо – Ты уже радуйся, все нормально, в принципе, нема из-за чего молиться. Но пусть в твоей жизни, в твоей моей жизни молитва будет постоянной. Об этом писал Павел и обращался. Что такое молитва? Это тайное общение человека с Богом. Чудо уединения всемогущего и слабого существа. Представьте себе, Бог нам дал такую замечательную возможность, мы иногда этого до конца не можем понять, что всемогущий Бог, который создал все в этом мире, планеты и все, что наполняет и землю, и то, что наполняет ее, Он дал нам возможность, нам, слабому существу, человеческому творению, общаться с Творцом. Поймите, что работая на какой-то огромной компании, человек, что не всегда может встретиться со своим главным боссом, начальником, потому что он не имеет таких привилегий. Но Бог больше всех начальников, больше всех президентов и боссов, и царей, кого только можно. Он наш Творец. И Он нам дал возможность, такую замечательную, как людям, иметь общение с Ним, нам обращаться к Нему и получать ответы на свои молитвы. Это диалог мудрости и ограниченности. Время смирения для поклоняющегося. Молитва – это восхищение для славословящего. Это ободрение для унывающего, поддержка для ослабевшего. Иногда бывает такая ситуация, что ты придешь такой нагруженный, вот внутри, вроде бы и с людьми поделился.
И все равно внутри это не ушло, потому что какая-то ситуация тебя тяготит, я не знаю даже что, и ты открылся человеку, и все равно ничего не произошло. Но когда ты входишь в свою комнату, когда ты закрываешь свои двери, когда ты молишься, и перед тобой как бы ничего нету, знаете, физического, ну ты с верой своей открываешься Богу, вот что-то внутри происходит. Вот эта встреча тебя ослабевшего, тебя унывающего с Богом, который тебя поднимает, который освобождает тебя, и ты выходишь, и кажется, ситуация не поменялась, ничего не изменилось, и проблема осталась. Но ты приходишь, внутри тебя все изменилось, внутри тебя все поменялось. Вот это есть та молитва, и это та встреча с тем всемогущим, поддержка для ослабевшего, это молитва. Молитва – это утешение страждущего, это целительный бальзам изнуренному сердцу. Это тот бальзам, который, когда ты изнуренный в жизни, Бог дает этот особенный бальзам через Духа Своего Святого, прикосновение в нашу жизнь, через молитву, и сердце наше оживает. Вновь, знаете, как лекарство для больного тела, когда ты болеешь, и у тебя есть, ты пробуешь, не знаю, выпиваешь таблетку какую-то обезболивающую, и тебе встает легче. И боль уходит, и тебе встает легче. Вот так же самое, когда ты приходишь к Богу, и внутри тебя духовная, душевная боль, внутри тебя, Он дает тебе бальзам для того, чтобы тебя оживить. Порой человек не понимает, как важна молитва. Для нас, людей, и особенности христиане, потому что это одно из наших таких общений с Богом, когда мы имеем с Ним диалог, когда мы открываемся Ему, очень важна молитва, потому что в этом укрепляется наш дух, в этом укрепляется наша душа. И кажется, что ты сегодня забыл помолиться раз, второй день за днем, и человек ослабел. И есть такая даже поговорка, что много молитвы, много силы. Мало молитвы, мало силы. Вот когда в нашу жизнь приходят какие-то ситуации, именно в молитве мы можем укрепиться. Именно в молитве, в постоянстве, пребывая в ней, мы можем обрести эту силу. Потому что без силы мы не сможем жить. Мы не сможем противостоять самым обычным каким-то людским сплетням, потому что мы можем взрываться, и мы можем как-то реагировать на это. Но когда ты пребываешь в Боге, ты понимаешь, что такое смирение, ты понимаешь, что такое утешение, ты понимаешь, что такое поддержка Божья. Тогда ты сможешь противостоять, тогда ты сможешь понять, что наша брань не против крови и плоти, не против людей. Тогда ты сможешь принимать, потому что Бог будет тебя подкреплять, потому что Бог будет давать тебе силы. Если ваша душа не подпитывается и не упражняется в молитве ежедневно, она становится слабой, она становится неудовлетворенной, смущенной и беспокойной. Когда мы не пребываем в молитве, когда мы не питаемся от Бога, когда мы не ищем Его, наша душа ослабевает, мы начинаем быть недовольными, нам что-то не нравится в жизни, у нас вроде бы все есть, но у нас нам еще это нету, это и это, и все. Знаете, сегодня можно было бы много говорить, времени мало. Я хочу сказать, дорогие братья и сестры, очень важна для нас в жизни молитва. Знаете, когда-то я был ребенком, и мои родители с утра молились, утренняя молитва была у них, они молились, я был в другой комнате, и мне всегда не нравилось, я хочу спать, они бубанят там, бубанят, молятся. И думаю, вообще, как с утра молиться, тебе спать хочется, они встают рано там в 6 и молятся в доме. И знаете, сегодня, когда я встретился с Богом, я не могу свое утро начать без молитвы. Я не понимаю, что это, знаете, как ты встал в своем доме. У меня родители так научили. Когда я просыпался, я всегда своим родителям говорил «доброе утро». И это, знаете, как когда ты встал, ты не можешь как бы образно не поздороваться с Богом. Не можешь ни... Я не могу не поблагодарить Его за то, что Он хранил ночью, оберегал, охранял, дал день. Я не понимаю, что у меня нету смысла вообще просыпаться, не поблагодарив Его за все, что Он для меня дал, потому что Дух мой об этом говорит. Я понимаю, что для меня сегодня молитва – это очень важно. Поймите, что для каждого из нас наша молитва, для нашего духовного роста, она очень важна. Наша молитва важна для тех, которые сегодня опустили руки, у которых сегодня нету сил, у которых сегодня что-то в жизни происходит, проходит какой-то период жизни, им важна наша молитва, потому что наша молитва их поддержит. Павел говорил, что в молитве за всех святых, тех, которые нуждаются в нашей помощи, именно через молитву мы можем подать руку помощи, и эта рука будет самой лучшей,
самой лучшей рукой в нашей тайной комнате, когда мы взываем за своих братьев, за своих сестер, когда мы их поддерживаем в молитве, когда нас никто не видит, когда я не говорю: «О, я за тебя молюсь», или показываю это, ну, когда я в своей комнате молюсь за своего брата, за свою сестру, когда я его поддерживаю. Наша молитва нужна нам, наша молитва нужна другому. Знаете, я заканчиваю свою проповедь и хочу сказать, что несколько месяцев с нами работал на работе один мусульманин. Он четко придерживался, ему не надо было 5 раз в день молиться. Ему все равно было, что про него скажут люди. Он вставал просто себе в комнате перед всеми, где работали, ходили. Он расстилал себе какую-то вещь, вставал на нее и молился. Четко 5 раз в день он молился, он пел. И знаете, вот я обратил внимание на то, что человек, казалось, он ничего не переживает. Это его религия, он как бы, ну, фанатеет от этого. И вот не имеет отношений с Богом. И он стабильно, постоянно, у него все время есть, он идет молиться. Ему, ну, не важно, не реагирует ни на кого. Я думаю, что, а мы как люди, знающие живого истинного Бога, Бог, который исцеляет любые болезни и рак, и воскрешает людей. Мы видели сотни раз в своей жизни, как Бог являл нам милость и являл других. Мы знаем множество свидетельств, как Бог чудотворно проводил свою работу. И мы верим в такого живого Бога, которого знаем, любим, видим, переживаем в своей жизни, чувствуем ответы на свои молитвы. И вопрос каждому из нас: – какая моя молитва сегодня? Какое мое обращение к Богу? Есть ли мое желание молиться? Или только желание, чтобы Бог разрешил мои проблемы? А дальше живем и говорим те же самые слова, которые говорим уже в течение 20 лет в своих молитвах. Поймите, что как важно, чтобы Богу очень важно, чтобы наше сердце было перед Ним искренно, честно, в молитве, в открытости. И когда мы будем честны с Ним, когда мы будем открыты, когда мы будем хотеть, желать молиться, тогда наше сердце будет еще больше и больше радоваться за то, что Он у нас есть, и за все то, что Он нам дает. И недовольство с нашей жизни уйдет, и все. Потому пусть Бог нас благословит, и Ему за все слава. Молитва, свет, светь, мы
благодать вам і мир від того, хто є, і був, і гряде, та від семи духів, які знаходяться перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, первісток з мертвих і владика царів земних. Йому, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священниками Богу і Отцю своєму, слава і держава на віки віків. Амінь. Слава Господу! Друзі, справді йому. Йому і тільки йому належить хвала. Я згадую ті слова, де прочитував, і ви прочитували в книзі, п'ятій книзі Мойсеєвій, де Мойсей якби просто восклицав: «О, блаженний ти, щасливий ти, Ізраїлю! Хто подібний до тебе, народе Божий?» Хто подібний? Друзі, яка велика милість Господня! Він відкрився нам. З-поміж мільярдів людей невелика частинка на планеті Земля, які пізнали живого Бога. Як Саша говорив, да, релігійних людей чимало. Релігійних людей чимало. Звісно, наша ціль не унижати релігійних людей і не пренебрігати ними. Просто молитись, щоб Господь відкривав очі кожній людині. І в нас, і, можна сказати, в християнській, ну так виражаються, країні, не в мусульманській, також багато формальності. Також багато такої обрядовості. А якщо взяти ще ближче, звузити коло це, і в наших церквах, і в наших сім'ях, і в нас самих є прояви формальності, релігійності, такої, знаєте, буквального такого відношення до Господа. І це є. Але одне тішить, що Господь бачить кожне серце, яке бажає зближатись з Ним, і та душа, те серце, яке має завдаток від Святого Духа. Це те живе. Це те, яке послав Господь. Це те, яке оживляє. Воно направляє нас. І часто буває так, що ми знесилені, буквально заспокоївшись в своєму служінні Богу, в тому чи іншому, звершивши певну якусь справу, чи відвідавши зібрання, чи навіть прочитавши десь якесь трошки Слово Боже, все, і ми, ну така реальність. Хтось в більшій, я говорю в загальному, але хтось себе в більшій мірі може знайти, хтось в меншій мірі може знайти. І ми якби заспокоюємо себе. Але внутрішність, наш духовний чоловік, він цим не заспокоїться. Він хоче живого спілкування з Господом. Він хоче того єднання неформального. Звісно, в церкві, коли ми зібрані, є такий переклад, там все має бути статечно, тобто чинно, благопристойно. І в церкві, коли ми збираємося на зібрання, народ Господній, є певні рамки, так можна, якщо виразитись. Ну, такі рамки дисципліни, ми трошки чули про дисципліну. Взагалі сьогодні Господь від першої до цього моменту посилав Господь Слово своє, і далі хоче на заключення, щоб ми сприймали Боже Слово. Здорова Божа наука, яка розставляє все по місцях. Тому що є перекоси часом бувають. Бувають перекоси в розумінні навіть. Навіть битує таке, знаєте, що церква, вона має всі фінансові, матеріальні, політичні, моральні, побутові, всі питання має рішати.
Ну, а є друге вираження, якби теж можна сказати, це крайність, що церква – це ж не совбез, який з 56-го року став працювати. Да? Ну, його праця нам відома, звісно. А з третя сторона, якщо подивитись в світлі Божого Слова, то церква Божа більше, ніж совбез має бути. Тому що совбез назначений вівторок і в п'ятницю. Людина закріплена примерно. Відвідує, ага, принесла, щось там дала, зробила, ну, в лучшому випадку зварила, і будь здоров. А церква Господня, народ Господній, задача наша не просто, це само собою. Звісно, є порядок, ми сьогодні чули досить такий, здорова така наука, такий порядок. Тому що якщо збити з цього порядку, буде тільки нарікання, як в єленістів було. Буде нарікання, буде балачки, будуть пересуди, будуть обіди, якщо тільки зб'ємося з порядку. Номер один, номер два, номер три. Було сказано чітко і ясно. Це євангельська наука. Це здорова наука. Це правдива наука. Як відносно вдів, чи одиноких, чи будь-кого. Це здорова наука. Тому що інакше, ну як інакше? Можна, звісно, пробувати інакше. Перекос буде. Неправильно буде. Неправильно буде, коли в сім'ї діти не звертають уваги на тата і маму, онуки пренебрігають старшими людьми, і тут обіжатися десь щось, хтось зі сторони, сусіди чи десь якісь знайомі нічого не помогли. Ну це ж не, це перекос. Це нездорова наука. Не виходить обіжатись на посторонніх, коли свої занедбали. Не виходить. Є моменти. Є моменти, коли дійсно неспроможні свої, не мають сили і можливості свої. Бувають такі моменти. Самі потребують допомоги, і таке буває. Ті свої. Але здорова наука розставляє в цьому плані. Є ще одна сторона. Я хочу прочитати, трошки порозсуждаємо перед нашою молитвою. Також Слово Господнє зазначено, цим переповнений новий заповіт. Він трактує вчення Ісуса Христа, взагалі-то писання, де Ісус Христос, це теж здорова наука, щоб не було перекоса в нас. Христос говорив, що ви іслідуйте Писання. Ви маєте через них наслідувати життя вічне. Вони говорять про мене, Писання. Це коли не було ще написано ні одного Євангелія, і коли не було написано ні одного Писання апостольського, були Писання, які для учнів він повелівав, іслідуйте Писання, читайте. Внікайте їхні дії як образи для вас. А принцип відношення до Бога, принцип не дії, бо старозавітні дії, ми про це є зауваження, є підсказки, є ціла, можна сказати, наука, де проповідників підготавлюють, щоб не смакували і подробно не вичитували цитати із Старого Завіту і так, знаєте, розкладали по полочкам. Тому що це для новозавітніх людей воно не потрібно. Не потрібно. Просто не треба його розкладати по полочкам. Іслідувати Писання – наш обов'язок, це повеління Христа. І як Павел говорив, що все, що написано було раніше, вам написано для настанови. І ми маємо розуміти, як і брати-проповідники, так і коли ми спілкуємося з людьми, тому що взагалі для людей цього світу, для людей, які ще не в церкві Господній, то взагалі нам нема потреби до них звертатися, хіба що історію якусь розказати, старим заповітом. Проповідуйте Євангеліє. А в церкві, членам церкви, читати старий заповіт.
і дивитись, як на образи, і слідувати Писання. Вони вказують на Господа, вони вказують на мотиви, на принципи. Ну то це нормально. І це ми маємо робити. Через що звернемось ось до цього місця Слова Божого? Це останні слова вже Старого Заповіту, які принцип відношення людини до Господа показують. Зухвалі переді мною слова ваші, говорить Господь. Ви скажете, що ми говоримо проти тебе? Ви говорите, марне служіння Богу. І яка користь, що ми дотримувалися постанов Його і ходили в сумному одязі перед лицем Господа Саваофа. І нині ми вважаємо гордовитих щасливими. Краще влаштовують себе ті, що чинять беззаконня, і хоч спокушають Бога, але залишаються цілими. Але ті, що бояться Бога, говорять одне одному. Ну, кому ще? Постороннім не скажеш, тому що вони не сприймуть. Вони не вмістять. Одне одному. Боящіся Бога. Ті, що бояться Бога, говорять одне одному. Слухає Господь і чує це. Можна слухати і не чути. Так як часом ми в зібранні, да? Братики, буває часом. Ну, але я думаю, ви чуєте. Хоч ви не уважні часом, але чуєте. Часом не все те, що треба вам чути, але чуєте. І ми всі. Слухати треба почути. І тут цікавий вираз такий. Слухає Господь і чує це. Не просто слухає і так пропускає. Слухає і чує. І перед лицем його пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують ім'я Його. Друзі, важливо зрозуміти, що це правда. Для чого кажеться, ну, Господі, то ж все ті книги, ми коли читаємо в Откровенні, і там сказано, в останній день, коли Господь буде звершувати свою заключну справу, коли суд Божий буде, коли, каже, сядуть на престолах, коли Господь на престолі високому превознесеному сяде і, каже, будуть розкриті книги, буде знайдено, понімаєте, це для нас, людей, просто написано, щоб ми розуміли. Та хіба Господь не знає? Це треба, каже, чиє ім'я буде знайдено, буде листати Господь сторінки, де ж то там той чи інший, та чи друга записана. Ще. Та Бог все знає від початку світу. Ще не було нас, зародишка нашого, як Він вже все знає. Але це написано, каже, в наставленні вам. Щоб ми могли, як там сказано, терпінням і утішенням із Писання зберігати надію. Це для нас написано. Книга. Пам'ятна книга. Це не те, що Бог забуде десь щось. Він не забуває. В нього нічого не вибуває. Він все пам'ятає. Він знає. Він глибше знає. Ми один одного оцінюємо по ділах, по емоціях, по поступках, по словах, по подіях, по життю, бо можуть бути розбіжності, можуть слова прекрасно звучати, примірно мої, життя друге, можу то я, як то кажуть, возвишати прекрасні істини, а жити по низьких стандартах. Можу я говорити за справедливість Божу, а діяти не так. Можу я, як кажуть, говорити про любов і доброту Божу, а самому знати тільки своє і бути замкненому. І моя хата, хоч посеред вулиці, але я вважаю, що вона з краю. І виходить, можна це все. Але у Господа пишеться пам'ятна книга. Як про ті діла і вчинки, які недоречні або
не угодні Господу, так і про добрі вчинки. Ми одну сторону, обично, якщо помнить Господь, пишеться, і зразу так все, ага, що ж, де я? Це, друзі, і всякий добрий вчинок, і всяка добра справа, і всякий добрий мотив, побудження, ми чули в одному напрямку, в другому напрямку, і так в всякому ділі. І це все пишеться. З якою охотою відкликнувся ти? З яким бажанням пішла ти? З яким наміром рішила ти, душа дорога, те чи інше зробити? Все це фіксується. І Господь справедливий нагороду дасть. Не замітять люди, а ще й можуть, а, буває так. Да це він так робить, щоб вже там то. І таке буває, що робить, щоб там то. Чи вона десь там проявляється, хоче, щоб... Таке часом буває, да, серед людей. Але незважаючи на те, що люди так оцінять, Господь бачить. Господь бачить жертовність. Господь бачить віддачу або невіддачу. Господь бачить можливість, яку людина використовує. А Бог бачить і причину, яку людина шукає. І попробуй, візьми, осуди людину. Вона тобі 10 причин найде, поставить. Точно, нічого не скажеш. Все нормально. Да ненормально, бо лукавство в душі. Ненормально. Міг би, могла би, але 10 причин. Тому що нема бажання. А в кого є бажання, вроді і не виходить, в нього 10 пунктів можливості. А може так, а може, ну, зараз ні, а може пізніше. Я до обіду не можу, я з вечора. Я сьогодні не виходить, бо ж, ну, живі люди, я завтра. Можливість шукає, якщо є бажання, шукає можливість. Якщо немає бажання, шукає причину. А причин шукати зараз взагалі немає, вони на поверхні. Раз сказала, сказав, все, чепись від мене, я свободна людина. А перед Богом, а сумління, воно свободне? Дехто приглушує його, дехто його притримує, дехто його, можливо, знаєте, так якось направляє в своє русло. Але є Господь, є Бог, в його... Пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують ім'я Його. І я обітницю ще прочитаю для цих людей. Хай Бог поможе всім нам бути в числі таких людей. І вони будуть моїми, говорить Господь. Вони зараз вроді називаються, але будуть. Щоб нам не тільки називатись, є в Післанні, пише Іоанн, да? А бути. Називатись одне, а бути друге. І вони будуть моїми, говорить Господь. Бо вони, коли вийшли від нас, відкрили, що не всі наші. Тобто, якщо людина, ну, виходить за рамки Євангелії, за рамки Божих постанов і Божих принципів, вона вже, як ті учні, да, странні слова, вони причину не йдуть. Причину не... Він говорить странні слова. Хто буде їсти тіло моє, пити кров? Да що це за робота така? Що за балачка? Поняти не... Вони що, так пішли собі? Не схотіли? Ні. Вони причину знайшли. Христос сказав нісенітницю. Хто може вмістити оцю таку мову? Хто може вмістити? І в них причина є піти. І що важливо? Христос не побіг за ними і не сказав, що люди добрі, я зараз вам об'ясню, зараз. Ні, він знав серце їхнє. Не в цьому суть. Вони не приймали істини Божої. Вони знайшли причину в цьому слові і пішли. І по тілесному, то це кажуть, ой, збирай бригаду зараз, давай, бігом біжи за ними. А Христос не так робить, бо він знає серце. Він знає кожного із нас. І якщо навіть десь ми в чомусь ухилились, десь ми в чомусь погрішили, десь в чому не хватило сили, десь ворог нас окутав, ну як в нас є бажання йти до Господа, йти в церкву, йти до Нього в молитві, в благанні, то всупереч люди можуть рахувати, да що це таке, вчора так, сьогодні так, а Господь приймає як добрий батько. Господь милує, Господь прощає в людях, в розумі, як того старшого брата, да що це таке? Я ягняти ніколи мені не заколов, а цьому вже теля ріже. Що за робота, батьку?
Правди хочу. Хочеш правди? Ти її просто не понімаєш ще. Підрости трошки духовно, зрозумієш правду. Все моє твоє, а про цього треба радіти. Чого ти сумуєш, з хати вийшов і подався десь, щоб не чути цього веселія? Да радій разом. Ага. Своє є. Це одна сторона, є друга сторона, є третя сторона і багато сторін. Але є Божа сторона. І Господь, замість того, щоб їх якось трошки, знаєте, вразумляти, пойдіть, ну, да я не про це казав, не буквально їсти тіло, да я то... Він звертається до 12, каже, а ви не хочете піти? Сьогодні битує таке, коли десь получив от відкриття там служитель, чи брат, чи батько, і сказав якусь істину. Люди по плоті розсуждають, навіть не так далеко в одному молодіжному служінні. Було служіння, і один служитель так сказав, що будь ласка, кого не устраює те чи інше правило, то ви можете, а що це таке? Що то-то служитель? А що це він каже? Можете йти куди хочете? І колись Ісус нам він так говорив, або богам аморейським, або за рікою. Я і дом мій будемо служити Господу, а ви кому хочете, якщо не хочете Богу, понімаєте? Тут істина є. Я не про те, що є друга сторона душопопечення. Це говориться до того моменту, коли людина потребує опіки, бесіди, увіщування, тому що обставини склалось так. Ну, людина, якщо вона зухвало, якщо вона висказує своє і це, і ще обвиняє служителя, що що то за служитель, що він не розгонить, він дає волю, та як Христос. Ви не хочете відійти? І тут говорить істина пізнання. Каже, а куди? А куди? Тобі слова вічного життя. То дивіться, яка обітниця. Для тих, вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, власністю моєю у той день, який сотворю, і буду милувати їх, як милує людина сина свого, який служить їй. І тоді знову побачите різницю між праведником і нечестивим, між служителем Бога і тим, хто не служить йому. Різниця буде видна. Це точно. Різницю тоді побачимо. Але Господь хоче, щоб сьогодні була різниця. Щоб ми могли розрізняти свої навіть дії. Чи служу я Господу, чи просто номінальний, тобто так званий християнин. І це праця Господня. Сьогодні багато Господь говорить до нас. Сьогодні, да й вчора, чудове було зібрання, конференція прекрасна, багато слова було проповідано, істини Божої. Дух Святий багато працював, направляв свій народ. Господь хоче приготовити свою церкву. Нас з вами. Давайте будемо піддаватись на Божу працю, довірятись Господу, смиритись, і Він благословить. Схиляємося і молимося. Амінь. Слава тобі, Господь, за небо. Господь за небо.